Дороги Краснопілля мало не спричинили конфлікту між депутатами. Дев'ятий канал, нагадаю, готував сюжет про аварійний стан доріг селища Краснопілля. Мешканці склали петицію до міського голови з вимогою ремонту. Тоді ми намагалися зв'язатися з міською депутаткою Наталією Демидовою. Бо, за словами прес-служби міськради, це саме її зона відповідальності. Втім, розмови вчасно не відбулося. І вже після виходу сюжету в ефір пані Демидова особисто звернулася до журналістів з готовністю пролити світло на ситуацію. Заодно і пояснила, чому неможливо додзвонитися. Інформацію, яку ви отримали, я розумію, що ви отримали з сайту міського совету. На сайті міського совету по вчорашній день знаходився телефон мій міський, робочий телефон міський. В настоящий момент кабель вирізан, телефон не працює в течение місяця. Буквально вчора була інформація замінена. І на цьому місці оказався телефон мобільний моєго помічника. Пані Наталя вказує на неточність інформації, яку надала нам прес-служба міськради. Вулиці Прикордонна, Хвойна, Юності та Малахова на межі округів 46-го та 48-го. За 48-й відповідає, власне, Демидова, а за 46-й – її колега по міській раді Олександр Сирота. Улица Пограничная, улица Малахова, улица Лихачева, переулок Малый и треть улицы Юности с 1 по 100 номер. Вот этот весь микрорайон, который вы показали, все дороги, это как раз относится к округу Александра Владимировича. Но тем не менее дала задание своим помощникам, чтобы они выставили информацию в группе Facebook, которая существует в Краснополе, с просьбой поддержать данную петицию. Пані Демидова пояснює, чому так складно зробити капремонт доріг у Краснопіллі. Вартість ремонту значно вища за суму коштів, яку виділяють із бюджета одному депутату на рік. Якщо зробити внутріквартальну дорогу вдома з двома під'їздами, це 800 тисяч. Якщо зробити дорогу таку, як Юності, якщо її зробити всю, а її потрібно зробити всю від початку до кінця, то я розумію, що це буде більше 20 мільйонів гривень. Тобто за ті 2 мільйони гривень, які виділяють депутати, из городского бюджета на выполнение наказа в избиратель, сделать качественно, капитально дороги в Краснополе нереально и невозможно. Идти по пути, как мы пошли в начале, ямочный, латочный ремонт, это нецелесообразно. На мой взгляд, это просто бездумное использование бюджетных денег. Слова колеги у телефонній розмові підтверджує і Олександр Сирота. Каже, цьогоріч допомагає краснопільцям облаштувати дахи будинків, а на ремонт доріг грошей не вистачає. В этом году все практически 90% ушло на текущие крыши, учитывая, что перед этим два года деньги мне не выделялись. Поэтому размышлять о дорогах, когда у людей капает на кровать с крыши, я посчитал, что важнее сделать крыши. Плюсом абсолютно понятно, там на эти деньги какие-то там десяток криш кожен рік можна робити. А на дорогі 2 мільйони – це нічого. Цього року краснопільцям нових доріг не побачити. На 2020 рік, пояснюють депутати, титульні списки давно складені. Наталя Демидова припускає, ремонт можливий наступного року, але тільки спільними зусиллями з колегою по сусідньому округу. На этот год нету, я скажу честно, потому что на этот год уже запланированы и заявки даны в титульные списки, улица Путивцева включена. И плюс близлежащие улицы, прилегающие к ней за депутатские деньги. В начале 2021 года мы сделаем улицу Юности. Я думаю, с коллегой совместно с депутатом, потому что делать часть улицы – это нереально. То есть сделать нужно полностью всю улицу. Что загадывать на следующий год? Давайте в начале выборы пройдем, а потом будем загадывать. Конечно, это возможный вариант, но вообще-то нужно это делать не за счет депутатских денег, а за счет общегородского финансирования. Тим часом краснопільці продовжують боротися за ремонт цих п'яти вулиць. Збирають підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. На момент виходу сюжету в ефір з необхідної тисячі підписів є 287. Бажаєте підтримати до кінця збору 27 днів. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.